00-01. То є гуд. Старт. Зараз заплив будемо робити. Зараз підемо ходити по цій лінії. Це в нормі, якщо от тільки мені встати. Та встанеш. Ось. Іду. Налівіше, лівіше трохи бери. Чекай, чекай, бо оператору треба трохи встати, бо я тебе не бачу. Це ліва нога повністю провалилась. Це Швейцарія. Ой, блін. Щучкою, давай. Ой, поплив гарнесенько. Ой, поплив. Тепер пішочком. Оце тема. О, тільки голова.